енциклопедія. Господи, я ганьблюся. Але що таке кохання? Ти думаєш, що таке любов? Це дуже важке питання, на таке, щоб не відповів. На кого ти любиш? Я? Я не знаю. У мене багато однокласниць красивих. Ну, хоч пару назви, хто ви? Кристина, Настя, Софія, Ніка, Лера і... Юля. Я откуда знаю, може? Вони мене всі не люблять. Вони дуже чіть. У мене є друзі дуже файні. Дякуємо тобі дуже гарно.